Крию. Доки одні військові прикривають тил, інші рвонули евакуювати пораненого з поля бою. За легендою навчань, тут триває бій. Виношу тяжко пораненого, прикриваю. Тримаю партія. Раз, три. Виношу. Пораненого переносять до будівлі. Там займають оборону та надають першу допомогу. Лише потім евакуюють у безпечніше місце, де чекають військові медики. Олександр після важкого тренування виснажений, бо порятунок поранених відпрацьовували кілька разів поспіль. Чоловік зізнається, ще нещодавно таких навантажень не мав, адже працював барменом. Надоїло мені таке життя. Чого це в мене цей москаль? Бачайте, з матами не хочу казати, лізти в нашу державу. Я так не можу просто жити. Нині бійці відпрацьовують три напрямки навчання – вогневий, щоб влучно стріляти, тактичний, де вивчають техніку ведення бою, а також тактичну медицину. Розігрують різні військові сценарії та напрацьовують техніку. Моя така мотивація, що в мене є онук, і я хочу, щоб коли він пішов в школу, він пішов в Києві, в вільній нашій столиці, щоб він не боявся обстрілів, щоб він не ховався в бомбосховищі, щоб він вчився українською мовою. Так тренуються бійці об'єднаної штурмової бригади «Людь». Це воєнізований підрозділ поліції нового зразка. До його складу увійшли добровольці, які раніше участі в бойових діях не брали. Авіаудар. Що ми робимо? Падаємо. Ми понижаємося якомога нижче, обличчям вниз, ноги схрещуємо, руками закриваємо яремні вени та сонну артерію. Спецпідрозділ «Людь» – один із 9 підрозділів гвардії наступу. Різні силові структури створили свої бригади для допомоги у звільненні України. Перші підрозділи вже невдовзі вирушать на передову. А ці бійці натреновані на зачистку територій, щойно звільнених ЗСУ. Це головне – це забезпечити утримання тих ділянок, які ми зайняли. Оскільки Збройні сили, вони прямують вперед, це, як правило, таке контрнаступальне озброєння, воно не призначене зайти і стати, да? Тобто воно призначене рухатись вперед, а гвардія наступу, вона більш призначена вже для дій стабілізаційних. Тобто буде стабілізація на тих ділянках, на тих територіях, які ми відвоюємо. Підрозділи МВС служитимуть до повного звільнення України від загарбників. Коли буде звільнена територія і на деокупованих територіях, зрозуміло, будуть проведені всі необхідні заходи, ці всі люди зможуть за бажанням, звичайно, проходити службу в поліції. І першочергово цим людям буде надаватися перевага, тому що зрозуміло, що якщо люди мотивовані, патріотичні і прийшли певний вишкіл, зрозуміло, є потреба в таких кадрах. Після двотижневих навчань військові поїдуть на злагодження у підрозділи, де й надалі будуть проходити службу. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.